Щасливі часи для українських експортерів. Ціни на сировину у світі різко пішли вгору. Зараз вони на максимумі кількох останніх років. Аналітики кажуть, що це ознака відновлення світової економіки, по якій вдарив коронавірус. І для України це чудова новина, адже вона серед лідерів із продажу аграрної сировини за кордон. Утім, радіти звичайним громадянам, кажуть експерти, причин немає. Чому? Дізнавалася Ірина Розова. Пшениця, кукурудза, цукор, олій, м'ясо, мед, чорні метали. Перелічувати сировину, якою Україна представлена на світовому ринку, можна довго. За останній рік ми експортували товарів майже на 50 мільярдів доларів. І зараз ціни на сировину в світі ростуть, наче на дріжджах. Але що з того українцям? Поможе українцям. І це обогатить українців. Але, к сожалению, не народ Украины, а обогатит зернотрейдеров, которым и так государство уменьшено налог на добавленную стоимость. Як зазначають у економічному виданні Bloomberg, за останні кілька років ціни на сировину у світі досягли максимального рівня. Усе через відновлення та вихід світової економіки з коронакризи. Ціна – це є баланс між наявністю грошей і кількістю товару. І чим у вас більше грошей, при тому самому кількості товару, тим у вас одиниця товару коштує дорожче. Якщо Європейський центральний банк 1 трильйон 200 мільярдів євро викинув в оберт просто грошей для того, щоб активізувати роботу європейського бізнесу. Якщо американці широким жестом роздають трильйони доларів, то ви ж розумієте, що ті папірці, ну, або записи на електронних рахунках, вони тиснуть на зовнішній ринок, на світовий ринок. І тенденція зростання цін триватиме, кажуть закордонні аналітики. А це призведе до здорожчання кінцевої продукції. І якщо громадян США та ЄС держава грошима забезпечила, то українцям доведеться виборсуватися самотужки. У нас з вами світові ціни на продукти. І коли ми з вами говоримо про олію, яка зросла практично на 50%, то ми з вами маємо розуміти, що це наслідок того, що на світовому ринку вона зросла приблизно так само. І коли ми з вами говоримо, що яйце практично в два рази стало дорожчим, то ми маємо розуміти, що 60% вартості яйця – це вартість комбікорму, а комбікорм – це кукурудза, яка зросла на світовому ринку практично в два рази. Отже, те, що Україна є світовим лідером з експорту агропродукції, на жаль, для самих українців – привід не пишатися, а лише ширше відкривати свої гаманці. Бо від здорожчання цін на сировину виграють лише експортери. Правительство навіть не думає про те, щоб той необхідний запас, який необхідний для нормальної життєдіяльності наших громадян, просто викупити через резервный фонд и таким образом рыночными методами регулировать цены. Тож, знайти вихід зі складної фінансової кризи українцям допоможе лише ефективне державне управління, впевнені експерти. Ірина Розова, Сергій Мясоєдов, подробиці, телеканал Інтер.